Свинка Пеппа. Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джордж. Це мама свинка. А це тато свин. Свинка Пеппа. Кротеня Моллі. Пеппа та її друзі прийшли до школи. Аго, доброго ранку, діти. Доброго ранку, мадам Газель. Сьогодні в нас нова учениця. Привіт, я кротеня Моллі. Я впевнена, ви приймете її дуже добре. Привіт, Моллі. Пепо і Ребеко, візьміть Моллі під опіку, будь ласка. Так, мадам Газель. Пора на прогулянку. Скажи, ти коли-небудь гралася у пісочниці? У ній добре будувати замки і копатися. Маєте на увазі так? Ого! Ого! Ти круто копаєш! Так, я кріт. Кроти добре копають. Батьки прийшли по дітей. Додому, Ребеко. Моллі? Це пані Крутиха. Привіт, мамо. Можна моя нова подруга Пеппа піде до нас у гості? А вже ж можна. Привіт, тату! Можна я піду у гості до кротеняти Моллі? Чом би й ні? Заберу тебе пізніше. Пеппа їде в гості до кротеняти Моллі. Це мій дім. Але це ж Ребеччин дім. Ребека живе всередині пагорба. Знову привіт. Привіт, Ребеко. Моллі, моя нова сусідка. І де ти живеш, Моллі? Ми переїхали під Ребечин дім. Ходімо, побачиш. Кроти живуть глибоко під землею. Наш дім ще не завершений. Мій тато досі його будує. Це пан Кріт. Він дуже добре копає. Як тобі твоя нова кімната, Моллі? Дуже мила і затишна. Це моя подруга Пеппа. Вітаю, пане Кріт. Радий познайомитися. Тато Свин приїхав забирати Пеппу. Агов! Агов! Вітаю, тато Свин. Ви щось хотіли? Ви знаєте, де живе кротеня Моллі? Так, вони поселилися під нами. Прямо під вами? Так, це дуже цікаво. Я тут, тату. Вітаю, пане Свин. Заходьте. Пробачте за безлад. Ми робимо прибудову. О, я знавець прибудов. Звертайтесь, якщо буде потрібна порада. Це дуже мило, але... Так, для будівництва потрібні хороші фахівці. Сантехніки, електрики, архітектори. Але ми з паном Кротом усе будуємо самі. О, вітаю, пане Свин. Вітаю, пане Кріт. Цікаве у вас тут місце. Дякую. Ще треба трохи докопати. На чому тримається стеля? Це сталева чи бетонна балка? Балка? А що таке балка? Ну? Копати дім самому добре тим, що можна робити що завгодно і де завгодно. Можна зробити двері ось тут. Або ж тут. А якщо хочете, навіть тут. Вітаю, пане Кріль. О, вітаю. Вітаю, пане Кріт. Сподіваюсь, ви не проти, що я зробив двері у вашій підлозі? Двері у підлозі? Яка чудова ідея. Вип'єте з нами чаю? З ким ти розмовляєш, пане Кріт? Я розмовляв із паном Кролем. О, пані Крутихо. О, вітаю, пане Кріль. І як там ваша прибудова? Майже закінчили. О, дуже добре, дуже добре. Як добре мати дірку між нашими домами. Тепер ти зможеш заходити в гості погратися, коли тільки захочеш. Так, а ти зможеш заходити до мене, коли ти захочеш. Мені подобається, що ти тут живеш, Моллі. Мені теж подобається. Будеш моєю найкращою подругою. Так охоче. Кротеня Моллі і кролиня Ребекка – найкращі подруги. Музика.